14 травня в Україні відзначають День матері. Зазвичай у цей день діти віддають шану своїм матерям, адже у кожного, незважаючи на вік, є найрідніша людина – мама. Дякую, що вона мене народила. У мене мама дуже хороша, вона дуже працьовита. Я її дуже сильно люблю. Я дуже дякую своїй мамі за те, що вона мене розуміє, розуміє всі мої погляди, завжди мене підтримує. Дуже рада, що вона у мене є і завжди піклується про мене. Мамо, дякую тобі за все, за те, що ти в мене є. Я дуже тебе ціную. Я дуже дякую, що ти мене приймаєш, яким я є, що завжди мені поможеш, допоможеш своїм совєтом і робиш мене щасливим. Матусю, тебе вітаю з Днем Матері. Желаю, щоб ти завжди була щаслива і красива, і щоб ти ніколи не засмучувалась. Діти ніколи не втомляться дякувати своїм найріднішим матусям, адже їх праця безцінна. Я хочу сказати мамі велике дякую за те, що щось появився на світ, що вона для мене робить. Вітаємо всіх мам з цим чудовим святом. Дякую вам за те, що ви в нас є. Я дякую своїй мамі за те, що вона в мене є. Я дякую їй за всі теплі слова, що вона мені говорила, і за її турботу. Мама, вітаю тебе з Днем Матері. Хочу подякувати тобі за твою турботу, ласку. Люба, мамо, я дуже тебе люблю. Дякую, що ти мене народила на цей прекрасний світ. Тобі приємних свят. Привітати особливо хочеться і мам наших українських захисників і захисниць. Дякую всім мамам наших захисників. Бажаю їм побільше нервів, тому що я вірю, що у нас скоро буде перемога і все буде добре. Ми вітаємо усіх мам зі святом і бажаємо, щоб ваші діти дарували вам ту ж саму велику любов, прихильність, повагу, ласку і турботу, яку і ви щодня даруєте їм. Низький уклін і шана любим матерям за все.